Помагає нам дорозі до неба, лиш Дух Святий. І хвилини печалі чи смуток нас втішає тільки Дух Святий. А коли на серці важко і сумно, поруч Дух Святий наставляє і веде нас шляхом істини. Нехай твоє серце завжди радіє в Ісусі Христі. Нехай ніколи твої руки не ослабнуть в труді на ниві Божій, а Дух Господній, Дух правди і миру поведе тебе, укріпить тебе і наставить, як тут жить. А порою буває, коли нас кличе Дух Святий, його ніжний, тихесенький голос заглушаємо своїми справами. Но так важно нам всім пильнувати на цій дорозі. Може, завтра покличе нас всемогутній. Нехай твоє серце завжди радіє в Ісусі Христі. Нехай ніколи твої руки не ослабнуть в труді на ниві Божій, а Дух Господній, Дух правди і миру поведе тебе, укріпить тебе і наставить, як тут жить. Скоро-скоро прийде той час, зазвучить небесна труба і покличе нас Дух Святий, підніме в небо від землі. Будем там жити вічно з Христом і так дружно співати разом біля вірних своїх дітей. Подарує золотий вінець. Скоро-скоро прийде той час, зазвучить небесна труба і покличе нас Дух Святий, підніме в небо від землі. Будем там жити вічно з Христом і так дружно співати разом біля вірних своїх дітей. Подарує золотий вінець. Слава Богу.